Доброго ранку усім. Вітаємо усіх глядачів телеканалу ICTV. Як завжди, ранок у великому місті розпочинає новий інформаційний день. І маємо для початку для вас подробиці трагедії, яка трапилася в Івано-Франківську. Там у школі обвалилася стіна. Усі подробиці далі. Життю чотирьох будівельників, які постраждали під час обвалу стіни християнської школи в Івано-Франківську, нічого не загрожує. Троє з них вже вдома, один ще перебуває в медзакладі під наглядом лікарів. Нагадаємо, трагедія сталася під час проведення будівельних робіт. На людей впало бетонне перекриття другого поверху новобудови. У результаті п'ятеро робітників опинилися під завалами. Один із них загинув. Навчання у школі рекомендовано призупинити. Остаточні причини обвалу з'ясовує слідчо-оперативна група та прокуратура. А у Києві вщент вигоріли два багатоквартирних будинки. Ще один пошкоджено. Наслідок пожежі понад 10 родин залишилися без даху над головою. Втікаючи, налякані мешканці в паніці навіть забули захопити з собою документи і цінні речі. Люди кажуть, винні у всьому пожежники, а не лише несправні електродроти. Мовляв, рятувальники довго їхали. У свою чергу, самі пожежні переконують, приїхали швидко, але довелося їхати за 3 кілометри, щоб поповнити запаси води. Усі обставини події з'ясують спеціалісти, а поки постраждалі люди влаштувалися в родичів та знайомих. Чи нададуть їм нове житло, поки невідомо. У Запоріжжі затримали шубного крадія. Майже тиждень тому чоловік разом із двома спільниками поцупив з магазину 22 розкішні шуби на 3 мільйони гривень. У ході пошукової операції правоохоронці вийшли на слід одного з крадюг і пов'язали його. Ще двох шукають. Тим часом частину вкраденого уже повернули до крамниці. А у Дніпрі 20-річні грабіжники напали на жінку та відібрали в неї золото й гроші. Зловмисники спочатку вистежили її, потім вдерлися до оселі і там під дулом пістолета забрали в неї золоті прикраси та вкрали 50 тисяч доларів. Нападники втекли, але поліція їх таки знайшла. Затриманим загрожує до 15 років ув'язнення. У Мексиці 4 будинки провалилися до котловану торговельного центру, що будують поруч. Про це повідомляє телеканал Туїчело. Спочатку обвалилися 3 будинки, пізніше мексиканські ЗМІ зафіксували, як руйнується й 4-й. Відомо про кількох постраждалих, ще одна людина зникла безвісти. Тривають рятувальні роботи, але й досі існує загроза повторного обвалу. Слухайте, маю насправді моторошну історію. Генеральна прокуратура викрила злочинців, які завербували 3 підлітків як донорів органів. Дітей мали вивезти до Москви, де й мала відбутися операція. Зловмисники пообіцяли 3 дітям віком 14, 15 та 16 років 30 тисяч доларів за операцію. Організаторами цієї злочинної схеми виявилися 3 українців. Вони повинні були отримати близько 200 тисяч гривень за підбір донорів та вивезення їх для проведення операції з вилучення частини печінки. Наразі за цим жахливим фактом відкрито кримінальне провадження. Особисто в мене виникає питання, де взагалі батьки цих дітей? Чи можливо ці діти з неблагополучних сімей, що так легко їм вдалося запудрити мізки? Одним словом, розслідування триває, тож тримаємо на контролі. Це діти. Скільки там треба, щоб запудрити їм мізки? Там, синку, 14, 15, 16 років. Хочеш 10 тисяч доларів? Хочу. А що треба? Я в тебе печінку відріжу. А мені погано не буде. Та ні, синку, в тебе їх 2. Так, 2, я думав, одне. Та ні, 2, я ж дорослий, я знаю. Жарти, жарти, і все. Бо насправді це жах, так. Друзі, я тут був у метро і побачив об'яви. Я розумію, що такий собі бум екстрасенсів відбувається в Україні. Кажуть, не усі екстрасенси справжні. Деякі з них шахраї, і вони просто заробляють гроші на людських потребах. Що там взагалі відбувається? Які вони методи використовують, вам розповість наш колега Ярослав Куц. Його рубрика «Кримінал в деталях».
Доброго ранку, з вами Кримінал в деталях, мене звати Ярослав Куц. Ярослав Куц – один з найкращих адвокатів країни. В минулому працював слідчим у правоохоронних органах, знає про злочинців все. Одружений, виховує двох дітей. Вони обіцяють розказати вам усе про ваше майбутнє. Але свічки, карти, яйця та сеанси онлайн – це виключно брехня. Екстрасенси? Ні, шахраї. Сьогодні ми розкажемо всю правду про них і їхні брехливі методи. Ви приходите до бабки, аби дізнатися, чому останнім часом в вашому житті все йде шкереберть. Вона бере яйце, катає його, розбиває, а воно всередині чорне. Це порча, каже вам провидиця. Але не вірте і не жахайтесь, це трюк. Ось що відбувається насправді. Псевдопровидиця набирає у шприц чорнило, робить у яйці маленьку дірку і вприскує чорнило всередину. Потім, коли справа доходить до ритуалу, добряче яйце крутить, вертить, розбиває і вуаля! Жовток стає чорним. Вам запудрюють мозок, що то страшна порча вийшла, а насправді чорнило. Та не цим єдиним фокусом обходяться екстрасенси. Під час сеансу може раптово спалахнути вогонь, тріскатись посуд, з'являтимуться якісь звуки. Вам скажуть, що все це нечиста сила. Хоча насправді це елементарне шоу з використанням елементів фізики та хімії. У наш час і до бабок не обов'язково їздити. Майже всі екстрасенси проводять прийом онлайн. Весь інтернет так і кишить оголошеннями. Зніму порчу, нагадаю кохання, допоможу знайти щастя. І що саме головне – дистанційно. Хто ж відмовиться від таких послуг? Як це працює? Псевдоекстрасенси просять вас надіслати фото. Мовляв, їм не потрібна ваша присутність. Енергетику считають з фотографії. Проаналізують її і напишуть передбачення. Його ви отримаєте повідомленням на пошту або через соцмережі. І головне, гроші вас попросять переказати на спеціальний рахунок. І наперед. За послуги ви заплатите, але у відповідь отримаєте дірку від бублика. Більш совісні екстрасенси-шахраї можуть вам прислати своє передбачення. Але це буде вигадана повна нісенітниця. А той, хто вас кинув, зникне і з'явиться вже на іншому сайті під іншим ім'ям. Не ведетесь на екстрасенсів онлайн? Ідете на прийом до них прямо в офіс для того, щоб поговорити віч-навіч і думаєте, що так вас ніхто не розведе. Наївні. Саме там вас чекає чергова афера. Ви приходите до офісу екстрасенса, сідаєте в чергу і чекаєте, коли вас викличуть. Як раптом з вами заводить розмову сусідка по черзі. Говірка жіночка розповідає, з чим вона прийшла до ясновидця. А потім все у вас розпитує і в інших людей по черзі. Так от, знайте, перед вами може бути аж ніяк не клієнт екстрасенса, а засланий козачок. Насправді це асистентка екстрасенса. Вона вивідує у вас та інших клієнтів усі подробиці. Потім іде до кабінету і все розповідає псевдопровидцю про вашу проблему. І звісно ж, коли ви заходите на прийом, то диву даєтеся. Вау, які ж здібності у екстрасенса, все каже сходу. Якщо у вас проблеми зі здоров'ям, ідіть до лікаря. Проблеми в особистому житті? Зверніться до психолога. Проблеми кримінального характеру? Ідіть до адвоката та поліції. Але не до екстрасенсів. Ніколи не користуйтеся послугами екстрасенсів, які працюють онлайн, і не перераховуйте гроші на їхні рахунки. Якщо ж ви таки йдете до екстрасенса, переконайтесь, що він дійсно комусь допоміг до вас. І це не одиничний випадок. Якщо вас таки кинув екстрасенс, викрийте його через соцмережі, розмістіть фото, аби всі знали, що це шарлатан, і більше ніхто не попався на його гачок. З вами був Кримінал в деталях. Не дайте себе кинути, а ми точно не дамо. До зустрічі. Екстрасенси екстрасенсами, а те, що на дорогах небезпечно щодня, щогодини, щохвилини – це факт. Ось, наприклад, у Львові сталася масштабна аварія, там одразу зіткнулися аж 5 автомобілів. Усі подробиці далі в нашому невеличкому огляді.
У Львові водій на Лексусі спричинив масштабну аварію. Постраждали 4 автомобілі. Правоохоронці встановили, що водій їхав на великій швидкості, не розрахував дистанцію і врізався у Volkswagen. Далі спрацював ефект доміно. Volkswagen в'їхав у «Шевроле», а він у свою чергу ще у 2 автомобілі. Під час ДТП найбільше дісталося водію Volkswagen. Його забрала швидка. А на Вінниччині військовий на автомобілі «Пежо» збив жінку. За попередніми даними, вона переходила дорогу у невстановленому місці. Після ДТП водій одразу ж надав потерпілій першу медичну допомогу. Потім медики госпіталізували її до лікарні. За кермом легковушки був 45-річний військовослужбовець Збройних сил України. Експертиза показала, що він був абсолютно тверезим. Таким гонщикам треба заборонити виїжджати на дорогу. У Києві водій на Мазді ледь не повбивав людей. Він гасав столицею на швидкості майже 200 км на годину на викраденій автівці, повідомляє сайт ДТП «Київ.UA». Правоохоронці наказали йому зупинитися, та чоловік проігнорував їхню вимогу і кинувся втікати. Поліцейські ловили гонщика аж на 3 патрульних машинах і таки затримали водія та пасажира вкраденого авто. Ці моторошні кадри теж із столиці. У Києві жінка-водій випала з авто. Але це був не нещасний випадок і не наслідки ДТП. Вона просто була п'янюща, повідомляє Київ оперативний. Поліцейських викликав чоловік, який прогулювався з собакою і побачив 2 нетверезих жінок у позашляховику. Автомобіль зупинився просто перед дитячим майданчиком. І жінка вивалилася із-за керма. Коли на місце прибули медики, то констатували, жінки настільки п'яні, що їх потрібно негайно госпіталізувати. Страшно уявити, що було б, якби така, м'яко кажучи, нетвереза водійка виїхала на трасу чи людний тротуар. А в Дніпрі зіштовхнулися 2 легковушки. Як повідомляє видання «Інформатор», автомобіль «Рено» врізався у «Таврію», коли та збиралася повертати. Внаслідок потужного удару «Таврію» відкинуло на 10 метрів вперед. Її водій не постраждав, а от його дружину з черепно-мозковою травмою госпіталізували до лікарні. Проект «Антизомбі» продовжує викривати російську пропаганду. Повний випуск сьогодні о 20:20. Зараз невеличкий анонс. Смотрите сегодня в программе «Битва за трон» или «Путин не вечен». Я это Россия, но Россия это я. Кадыровцы против православных фанатиков. Кто и зачем формирует боевые отряды в России? И весь мир мы перевернем, на жрака поставим. СБУ пробралась в Сибирь. История школьника из Уренгоя. Хватило всего одного российского школьника, чтобы разжечь настоящий международный скандал. Или как в глазах патриотов бревно потерялось? У меня складывается впечатление, что там в Новом Уренгое такая вполне бандеровская идеологическая трактовка событий. И фронт вранья. Сегодня ночью силами МВД была пресечена деятельность крупной украинской разведывательно-диверсионной группы. Самообстрелы, свежие басуринки и сумо в Святой Луганде. Вооруженные люди в центре Луганска оцеплены некоторые улицы города. Мы продолжаем следить за ходом событий. Это «Антизомби», территория без пропаганды. І насправді ситуація в окупованому Луганську залишається напруженою. Ватажок терористів так званої ЛНР Ігор Плотницький втік з міста. Пізніше з'явилася інформація, що бойовик приземлився в аеропорту Шереметьєва, а звідти полетів до Москви. Така інформація з'явилася за словами Захара Прилєпіна. Це письменник і відомий прихильник донбаських бойовиків. Тим часом в Луганську почали поширювати листівки із закликами до боротьби проти найманців з ДНР та Росії. У тексті листівок йдеться про те, що вони злочинним чином захопили владу на Луганщині та повалили законно обраного голову Ігоря Плотницького. Тож місцевих жителів закликають взяти в руки зброю та встати на його захист.
Друзі, що чекає вас далі? Чи можуть високі паркани відгородити російських чиновників і багатіїв від справжнього життя у Росії? Відповідь на це питання після фактів. Дякуємо, факти. Так, дійсно, вже тиждень йде війна за владу серед ватажків так званої ЛНР. Що там відбувається зараз? Дізнавайтеся з нашого сюжету. У Луганську, де з вівторка розгорівся збройний конфлікт між бойовиками, зростає напруга. Напередодні до будівлі колишньої Луганської облдержадміністрації підігнали ще кілька бронемашин. За деякими даними, в будинку досі забарикадований керівник самопроголошеної ЛНР Ігор Плотницький. Видно, у маленького чоловіка зіграли великі амбіції. Проте, за даними російських ЗМІ, ватажок луганських сепаратистів втік до Росії разом зі своїми соратниками. Відстороненого Плотницьким так званого міністра МВС Ігоря Корнета підтримують з Москви. В цій ситуації нам допомагає наш дружественний народ. Ігор Корнет має на увазі, що заручився підтримкою ФСБ Російської Федерації. Він сподівається зайняти місце Плотницького і перебрати на себе контроль над куцими ресурсами псевдореспубліки, зокрема продажем вугілля. Корнет вирішив, що він може підсидіти Плотницького. Корнет, хтось йому шепнув там, що він в нього кращий, грамотніший, краще буде управляти. Корнет сказав, що хоче швидше до Росії, тому подумав, що зараз росіяни поможуть йому вмістити Плотницького. Та Плотницький не здається без бою і мобілізує своїх прихильників. Він заявляє, що переворот влаштували найманці з ДНР та Росії і закликає захистити самопроголошену республіку. Наших б'ють. Хто б'є? Не наших. Определили, хто наше, а хто не наше. Але і в Донецькій псевдореспубліці в ніч на 23 листопада відбулася серія диверсій проти штабних структур так званого першого армійського корпусу ДНР, після яких навіть є жертви серед офіцерів. На думку військового експерта Олега Жданова, підкилимна боротьба в Росії проявилася на окупованих територіях. Це війна башен Кремля. То есть спецслужбы России выясняют отношения между собой. Министерство обороны с ФСБ борются за кураторство над так называемым Луганской республикой самопровозглашенной, освоение, точнее, бюджетных денег из бюджета Российской Федерации, который выделяется для этих целей. Україна поки безпосередньо в конфлікт на окупованих територіях не втручається. Але, скориставшись безладом у Луганську, українські війська покращили свої стратегічні позиції на фронті. Крім того, міжнародні спостерігачі зафіксували перетин колони техніки через неконтрольовану ділянку російсько-українського кордону. Радник міністра внутрішніх справ України Зорян Шкіряк повідомив, що ситуацію в Луганську взяли під контроль близько тисячі російських військових з важкою технікою. Україна може використати цей факт для тиску на Росію. Офіційно глава місії ОБСЄ господин Хук зафіксував переміщення бронетехніки через державну границю України. І от з цим офіційним обращенням ми повинні вже зараз на весь мир розтрубити, що у нас вооруженне вторження. За даними Міноборони України, росіяни вивезли усю готівку в Росію. Місцеві пенсіонери обурюються. Їм кажуть, грошей не буде щонайменше до кінця року. Солодке ЛДНРівське життя. І до іншої теми. Ось російські багатії думають, що побудувавши величезні палаци і городивши їх, вони вберегли себе від реалій життя звичайного росіянина. Від поганої медицини, від поганої правоохоронної системи тощо. Проте наш Павло Казарін вважає, що це абсолютно не так. І, звичайно, у нього є свої докази. Давайте послухаємо. Российские звезды любят рассказывать о патриотизме, при этом они лечатся на Западе, отдыхают в Европе и покупают недвижимость в США. И это лучшая иллюстрация того, во что превращается Россия. Потому что современная Россия состоит из двух реальностей. Одна реальность – это низовая. Медицина дышит на ладан, коммуналка разрушается, правоохранители мало чем отличаются от бандитов. А другая реальность – она для элит, которые живут за высокими заборами и передвигаются с мигалками. Но это классовое разделение рушится в тот момент, когда тебе отказывают в шенгенской визе. Потому что построить рай в отдельно взятом коттеджном поселке не получится. –
Какие бы деньги ни лежали на банковских счетах, это не решит всех проблем. Загазованная атмосфера не станет огибать дорогие дома. В бензобаке Bentley придется лить разбавленный 95-й. Вода из крана продолжит отдавать хлоркой. В случае ДТП приедет самая заурядная скорая помощь. Полиция может пройти мимо, если детей важного родителя будет раздевать гопота, а МЧС может и не успеть добраться на полуразвалившемся УАЗике к месту ЧП. Личная охрана и частные клиники не решат всех проблем. Острый аппендицит во время горного слалома, шторм во время катания на суперсовременной яхте, обычное пищевое отравление во время домашней трапезы – все эти риски уравнивают богатых и знаменитых с самыми обычными российскими обывателями. Конечно, если все это происходит на территории России, а не загнивающего Запада. Потому что нельзя жить в стране и при этом не зависеть от ее реалий. Разваленная медицина аукнется ошибкой хирурга, разрушенная система спасения, нехваткой горючего в спасательных катерах. Прогнившая коммуналка аукнется свалившимся с крыши кровельным листом. Потому что воровать у самого себя бессмысленно. Никто в здравом уме не станет экономить на тормозной жидкости в личном автомобиле или закупать для домашней аптечки просроченное обезболивающее. Украсть можно лишь там, где есть гарантия самому не стать жертвой собственной коррупции. Хранить деньги имеет смысл в той стране, что не сложится, как карточный домик под напором экономической стихии. Растить детей хочется в государстве, которое способно дать им элементарный уровень безопасности. Но проблема российского чиновника именно в том, что все последние 15 лет они выстраивали систему двоемыслия, в которой они являются пропагандистами одной страны, а сами критически зависят от другой, той, которую они критикуют. Днем они запрещают усыновление детей иностранцами, а вечером покупают билет на курорты и летят на развращенный Запад. И самое забавное, что все российские ВИПы клеймят Киев именно за попытку вырваться из того мира, в котором они сами не могут получить лечение. Критикуют Украину за нежелание быть частью той системы, которая не способна оперировать онкобольного. Рассуждают о предательстве украинцев, которые всего лишь хотят жить в цивилизованном мире. Но именно наш пример – это лучшее доказательство того, почему кремлевские антизападные фантомы останутся пустышкой. Любой российский патриот может убедить нас в собственной искренности. Для этого ему нужно сделать самую малость – порвать свой загранпаспорт. Маю цікаву новину для вас. Тепер в режимі реального часу можна буде спостерігати, чи чесно витрачаються гроші на ремонти. Мешканці 15 обласних центрів України до кінця року зможуть за допомогою онлайн-карти «Антикорупційна мапа 2.0» відстежувати використання бюджетних коштів на ремонтні роботи в своїх населених пунктах. Про це повідомив народний депутат Мустафа Найєм. Він розповів, що в планах до кінця весни наступного року охопити такою інтерактивною картою ремонтів всю країну, і зараз з картою охоплені лише Київ та Одеса, а планують ще підключити ці карти до Харкова, Житомира, Тернополя, Миколаєва та Херсону. На карті 7 категорій об'єктів – це житло, медицина, освіта, майданчик, інфраструктура, соціальна сфера і дороги. Но насправді публічність – це дійсно один з інструментів боротьби з корупцією. Як воно буде працювати, от мені особисто цікаво. Головне, щоб не перейняли російський опит. Там була ситуація, коли у Ленінградській області за документами от такі от газопровод чи щось вони там побудували, по факту навіть фундаменту не залили, але усе прийняли, усе працює. Друзі, інша тема. Порошенко, Тимошенко, Вакарчук – це зараз така трійка найможливіших президентів, майбутніх президентів. Ну, у них такі рейтинги, що якщо б були зараз в нас вибори, то от саме вони були б лідерами. Що це відбувається? Чого чекати від майбутніх виборів зараз у нашому сюжеті від Тараса Шако? Чотири соціологічні компанії – Соціс, КМІС, Рейтинг та Центр Разумкова – провели дослідження електоральних симпатій серед 20 тисяч українців по всій країні, крім окупованих територій. Якби вибори президента відбувались цієї неділі, то трійка лідерів виглядала б так. За чинного президента Петра Порошенка віддали б свої голоси 9,8% виборців. У спину Порошенку дихає Юлія Тимошенко, у неї 8,8%. І несподівано для багатьох бронзу в рейтингу взяв співак Святослав Вакарчук – 7,4% голосів виборців. Далі фактично на одному рівні йдуть Юрій Бойко та Анатолій Гриценко. Нижче першої п'ятірки опинили
з'явились Вадим Рабінович, Олег Ляшко, Андрій Садовий, Валентин Наливайченко, а замикають рейтинг Олег Тягнибок та Арсеній Яценюк. Не виявили бажання брати участь у виборах майже 18%. Не визначилися з відповіддю більше 21% виборців. Цифри свідчать, серед усіх опитаних значна кількість тих, хто не хоче йти на вибори та не знає, за кого голосувати. А лідери соціології Порошенко та Тимошенко мають близько 10% підтримки і високий антирейтинг. Експерти кажуть, нині Україна переживає добу тотальної недовіри до політиків і є суспільний запит на оновлення політичних еліт. Я це називаю попит на українського Макрона, на якогось свіжого політика. Причому бачно, щоб він не був політиком. Прізвище Вакарчука у президентських рейтингах з'явилось вже давно. Сам він жодного разу не заявляв про свої амбіції, але деякі експерти припускають, що це свідомий політтехнологічний крок. Адже фальстарт може стати для Вакарчука кандидата фатальною помилкою. Якщо він таки вирішить вступити в перегони і позмагатися з незмінними лідерами рейтингу Петром Порошенком та Юлією Тимошенко, то, на думку політологів, краще робити це безпосередньо перед офіційним стартом кампанії. Це підтверджує успішний досвід Народного фронту та Самопомочі на минулих парламентських виборах. Нині гурт ОКН «Ельзи» взяв річну паузу у виступах. Найближчий концерт планується у Києві на 24 серпня 2018 року. А тим часом фронтмен викладає та навчається в університеті Стенфорд. Загалом Вакарчук підпадає під тренд нових політиків. Однак, як і будь-який інший потенційний кандидат, він має проблеми. Бо якщо з таким рейтингом знайти гроші на кампанію не складно, то потрібно ще набрати репутаційно незаплямовану команду. І головне – стати лідером для цієї команди. Водночас до спроможності Вакарчука виконувати президентську роботу також є багато питань. Він людина не політична. От оскільки нема політичного досвіду і досвіду державного управління, то безумовно Вакарчук більше пасує до моделі навіть парламентської республіки, де президент виступає в ролі арбітра і морального авторитета, де він не є керівником державної машини, державної системи. Тому що дійсно, от навіть за умов парламентсько-президентської системи, президент відповідає за зовнішню політику, за оборону і національну безпеку. Ці сфери далекі від того, чим займався Вакарчук. Дехто вважає, що Вакарчук – це технічний кандидат Банкової, рейтинг якого розкручують спеціально з метою знизити шанси Юлії Тимошенко перемогти у другому турі Петра Порошенка. Однак, якщо припустити, що це може бути правдою, то сам Вакарчук у другому турі може стати неприємною несподіванкою для обох лідерів президентського рейтингу. Вакарчук, насправді, він має шанси при певних обставинах, якщо так станеться, не абсолютні, але має шанси перемогти не тільки Тимошенка, але й Порошенка. Якщо Вакарчук виходить в другий тур президентських виборах разом з президентом Порошенка, ще невідомо, хто виграє. Знов-таки, внаслідок антирейтингу. Вибори президента України мають відбутись у березні 2019 року. До цього може змінитись і ситуація в країні, і електоральні настрої. Крім того, можна очікувати на появу нових прізвищ. Ходять чутки, що одним із кандидатів може стати директор НАБУ Артем Ситник, якщо продемонструє успіх у боротьбі з топ-корупціонерами. Водночас, згідно з результатами соцопитування, наразі українців найбільше хвилює не проблема корупції, а війна на Донбасі. Втім, якщо не буде ескалації, тема війни і миру буде не основною, а лише однією з основних. І якщо буде другий тур, то виграє той, хто зможе краще і ефективніше нейтралізувати свій антирейтинг. Адже в другому турі голосують не стільки за, скільки проти. Тож боротьба за президентську посаду буде вкрай напруженою. А на часі моя улюблена рубрика «Лист за той». Ось на цього разу я вибрала такий зворушливий уривок з листа. Доброго ранку всім ведучим улюбленої програми. Знаєте, ось дивлюся вашу програму і тішуся за своїх побратимів, бо хтось вирішив одружитися, інші додому повернулися до рідних, а днями і мене ощасливили. Я став батьком. І я впевнений, що коли мій син підросте, для нього батько буде супергероєм. Олеже, величезне вітання і вам, і повірте, для нас ви герої, а для свого малюка будете супергероєм. Однозначно, ми
вас вітаємо, бажаємо міцного здоров'я і вашому малючку, і вашій сім'ї. І продовження теми, ще одна така зворушлива історія про кохання в зоні АТО. Ось Мар'яна і Павло постійно проводили час разом і на мирній території, і в зоні АТО. І вони, зареєструвавши свій шлюб вдома, відправилися на передову виконувати свої службові обов'язки. І там вирішили все ж таки повінчатися на новому місці дислокації. Таїнство шлюбу в польових умовах провели 4 священники. Насилайте ваші листи на наші електронні пошти, наприклад, на мою адресу, яку зараз побачите на екрані, julia.rano.ictv@ukrnet. Я справді з нетерпінням чекаю. Від героїв до антигероїв. Геннадій Зюганов – головний комуніст Росії. Він стільки років вже в політиці, що час би йому і до мавзолея. Кажуть, після цих президентських виборів це можливо. Більше про його життя у нашому сюжеті. Геннадій Зюганов народився у місті Мимрино Орловської області через рік після звільнення містечка від гітлерівців. Його батьки були вчителями, та й сам Геннадій провчителював рік у Мимринській школі після її закінчення. Потім скінчив фізмат Орловського пединституту. В 63-му почав строкову службу у хімічній розвідці групи радянських військ у Німеччині. А повернувшись з армії, у 66-му вступив у лави КПРС. Зюганов повільно йшов по партійним сходинкам, служив секретарем райкому та міському Орла. У 80-му був обраний депутатом Орловської облради, а там і до ЦК КПРС потрапив у відділ агітації та пропаганди. 90-го року після створення комуністичної партії РСФСР став її секретарем. Утім, прихильник ідеології Маркса і Леніна прийшов до верхівки компартії у вкрай скрутний для комуністів час. Радянський Союз розвалювався на очах. Зюганов палко критикував перебудову Горбачова та виступав за його відставку. А після того, як Єльцина обрали президентом РСФСР, Зюганов відкрито підтримав ГКЧП. Хоча, де він був під час подій путчу 19 серпня 91-го року, і досі невідомо. Під час Чорного жовтня 93-го, коли його соратники-комуністи на чолі з головою Верховної Ради Русланом Хазбулатовим та віце-президентом Олександром Руцьким виступили проти нової російської влади на чолі з Єльциним, Зюганов дистанціонувався від путчистів вже вдруге. А з екранів телебачення закликав населення зберігати спокій та не чинити опору владі. У результаті, після путчу Зюганов увійшов у Державну Думу та очолив російську компартію. Перед президентськими виборами 96-го соцопит Питування показували, Зюганов має усі шанси виграти у Єльцина, навіть без підтримки ЗМІ та адмінресурсу, які були у руках у діючого президента. Зюганов пройшов у другий тур, але зрештою не дібрав 10% голосів. Пізніше деякі російські політики припускали, насправді Зюганов переміг ще в першому турі, утім після погроз зі сторони влади побоявся виступати проти Єльцина і відмовився оскаржувати його перемогу. Президентські вибори 96-го були піком політичної кар'єри Зюганова. Не спромігшись перемогти тоді, він був приречений на довге та неминуче падіння рейтингів. 99-го року Єльцина замінив Путін, якого почали показувати по федеральних каналах вдень і вночі. І незважаючи на те, що в Росії і досі залишається ностальгія за Радянським Союзом, лишалось все менше охоче голосувати за комуніста Зюганова. Мабуть, тому лідер КПРФ і побіг просити грошей у олігархів. На початку 2000-х у списках компартії з'явилися акціонери ЮКОСа, який очолював Михайло Ходорковський. Таким чином, Зюганов, лідер партії, що завжди боролася проти капіталізму, фактично сам продався капіталістам. Узагалі, як для ідейного комуніста, Зюганов живе не бідно. Роз'їжджає на Мерседесі та мешкає на великій дачі, у якій колись жив Сталін, а пізніше Хрущов. Про масштаби багатства Зюганова преса дізналася 2007-го, коли злочинці пограбували квартиру його сина. Увагу журналістів привернув не поцуплений 1 000 000 рублів, це для сім'ї Зюганових дріб'язок, а вкрадені коштовні ювелірні вироби. Як то, наприклад, чорний діамант, що має 37 граней і важить 12 карат. Саме його Зюганов старший вважав своїм символом удачі. Президента Російської Федерації Володимира Путіна та його партію «Єдина Росія» Зюганов начебто весь час критикує. Він послідовно обіцяє направити на вибори більше своїх спостерігачів, імітує незгоду з путінським режимом та нібито готовність з ним воювати. 2003 року Зюганов навіть намагався оскаржити результати виборів у Держдуму в Європейському суді з прав людини. Утім, невдало. Так співпадає, що далі слів діяльність комуністичного псевдоопозиціонера не заходить. Компартія послідовно голосує разом з «Єдиною Росією», а Зюганов по факту підтримує Путіна та його військові авантюри. Перед пресою лідер комуністів хвалиться, що має особистий номер телефона президента і може в будь-який момент йому подзвонити та порадитись щодо державних питань.
Поки що Зюганов продовжує триматися за синицю в руках. Ті краплі виборців, які ще готові голосувати за комуністів, вони приносять йому місце в Думі, а значить доступ до державних грошей. Утім, політологи прогнозують, для Зюганова наступні вибори президента скоріше за все стануть завершенням кар'єри. Лабораторія смерті за радянських часів. Для чого вона була створена і що у ній відбувалося, розкаже наш колега Олексій Кобзар. Російські спецслужби за погодженням з президентом Путіним у 2006 році вбили Олександра Литвиненка у Лондоні. Це припущення британського суду, проголошене на відкритому засіданні. Винними визнали депутата Держдуми Андрія Лугового та підприємця Дмитра Ковтуна. Обидва в минулому ФСБівці. Обидвом приписують тісні контакти з владою, зі спецслужбами та з Путіним особисто. Нагадаємо, Олександр Литвиненко – агент російського ФСБ. У 2000 році він разом з родиною втік до Лондона, Британії, де протягом кількох років випустив друком дві книги, які викривають та компрометують нинішній перебіг справ у ФСБ та Росії в цілому. У 2006 році весь світ слідкував за хворобою та смертю Литвиненка. Він помер у Лондоні від гострої променевої хвороби. Судмедексперти знайшли у його крові залишки небезпечної речовини – полонію. Суддя Роберт Оуен визнав винними двох колишніх колег Литвиненка та зауважив, що операцію подібного рівня могли погодити тільки спецслужби та президент Путін. Якщо все дійсно було так, як заявляє лондонський суд, то нічого дивного в цьому немає. Адже ще з 30-х років минулого століття за наказом Сталіна в СРСР створювали та випробовували на людях дію отруйних речовин. Головним завданням було розробити таку ін'єкцію, яка робить смерть природньою та не залишає по собі слідів. Довгий час документи, які б підтвердили існування лабораторії, були засекречені, і тільки зараз архіви спецслужб потроху їх викривають. Першу токсикологічну лабораторію більшовики створили ще у 1921 році. Тоді її діяльність контролював сам Ленін. У лабораторії виготовляли та досліджували дію бойових отруйних речовин, переважно газів хлористого походження. Такі гази в роки громадянської війни часто застосовували для придушення повстань. 5 років потому, у 1926-му, за розпорядженням голови ОДПУ В'ячеслава Менжинського, заснували ще одну таємну лабораторію. Там випробовували дію отрути та наркотичних засобів. Очолив новоутворений підрозділ науковий геній медицини та фармакології Георгій Майрановський. Керівництво НКДБ та НКВС поставило перед ним чітку задачу – розробити та протестувати речовини, які будуть вбивати людей і не залишати по собі слідів. Розпочали широкомасштабні досліди. Багато з них були невдалими, отрути або не виводили із організму, або не маскували вбивство під природню смерть. Це стало зрозуміло шляхом випробувань речовин на живих людях. Піддослідними ставали переважно засуджені до розстрілу або ж добровольці, яких обводили навколо пальця, розповідаючи, що у маленьких дозах отрута може допомогти вилікувати тяжкі хвороби. І люди погоджувались. Щотижня до лабораторії X, або, як її називали в інших джерелах, лабораторії смерті, привозили нові партії піддослідних, які випробовували на собі дію все нових і нових речовин. Так, доктор смерть Майрановський експериментував з дегітоксином, колхіцином, талієм, рицином, варіюючи концентрацію цих речовин і способи їх введення в організм людини. За інструкцією, кожну отруту треба випробувати на 10 людях, для того, щоб мати більш достовірну картину дійсності. Дуже добре проявив себе рицин. Його пізніше часто використовували для непомітного вбивства неугодних людей, переважно агентами за кордоном. Але найкращою стала отрута К2. Після одного з випробувань К2 підослідного привезли на розтин до інституту Скліфосовського. Патологоанатоми причиною смерті визнали гостру серцеву недостатність. Саме з цього моменту починається нова ера отруйних речовин на службі НКВС. Тепер треба було розробити ідеальний метод введення отрути в тіло людини. Використовували і прості шприці, але найуспішними були парасольки та палиці, на кінці яких розміщувалась голка з ампулою речовини. Це також розробка Майрановського. Такою парасолькою у 78-му році вбили болгарського дисидента і журналіста Григорія Маркова. Були на озброєнні також спеціальні пристрої, схожі на пістолети, які стріляли ампулами з отрутою. Речовина потрапляла до тіла жертви через дихальні шляхи. Таким чином, в Берліні у 1959 році завербований спецслужбами Богдан Сташинський вбив голову ООН УПА Степана Бандеру.
Розроблені Майрановським отруйні речовини та гаджети використовували радянські агенти спецслужб та розвідки по всьому світі. А от дізнатись кількість постраждалих під час експериментів з отрутами неможливо. З відкритих даних можна припустити, що загинули понад 250 осіб. Але ж у реальності ця цифра може бути набагато більшою. Ну що, друзі, зараз вже дуже скоро на вас чекають дизель ранок. Але це тільки після чого? Після фактів. Дякуємо, факти. Так, друзі, дочекалися, нарешті п'ятниця, нарешті дизель ранок, тож гарного настрою вам! Воу! Доброго ранку! В ефірі новини, які наближають вихідні. Вітаю! Сьогодні особливий день для усіх жінок. Сьогодні чорна п'ятниця – день шалених знижок та акцій у магазинах. Ну а для чоловіків це просто чорний день. Або навіть чорна діра. Тому що сьогодні гроші з наших гаманців та рахунків будуть зникати з небувалою швидкістю. Ой, було б там чому зникати. Головна політична новина України цього тижня – так званий переворот в так званій ЛНР. А дехто після вводу техніки сусідньої республіки називає цей цирк, цитую, «защити донецько-говорящего населення». Соцмережі зловтішаються з луганських подій і вже приписують главареві ЛНР цікаві лозунги. «Петя, веди війська», «Захарченко – это моя пісочниця» і «Я легітимний луганчанин». Цікава реакція сусідньої держави на ці події. Прислали черговий гумконвой з вантажівок, дуже схожих на танки, і заявили, ну, чим би діти не тішились, лиш би нам уголь вивозити не мішали. На Одещині будинки, офісні центри та інші висотки тепер можна освятити за допомогою хресного польоту кадило-дрона. Також продвинуті священнослужителі пропонують опцію швидкого освячення на Пасху. Батюшка освятить прихожан на гіроборді. Може відпустити гріхи по вайберу і ватсапу. А також освятити номер мобільного телефону, щоб жодна служба таксі не присилала смс. Оце так. В Чернівецькій області один з місцевих депутатів випадково задекларував зароблені гроші в кілограмах. Взагалі-то це правильно. В кілограмах не так страшно звучить. 68 кілограм гривень і 23 кілограми іноземної валюти. Виходить, що наші чиновники не крадуть гроші. Вони просто допомагають нашому бюджету схуднути на кілька кілограмів. Треба переглянути декларацію цього депутата. Можливо, він кількість машин в кілометрах порахував. Національний банк збирається оновити дизайн усього ряду банкнот гривні. Щоб гривня стала стабільніша, треба змінити її дизайн на євро або долар. І освятити будівлю Нацбанку з квадрокоптеру. В одному з міст США вибори до міськради закінчилися підкиданням монетки. Ну, в нашій країні вибори – це дуже серйозна справа. Тут монеткою не обійдешся. Потрібні більш солідні кошти. В нас за допомогою монетки вирішують, яку реформу приймати, а яку ні. Або якого корупціонера заарештувати, а якого ні. А далі в гру знову вступають великі гроші. Так, ті самі, що нам виділили Сполучені Штати. Сьогодні чорна п'ятниця. День, коли у магазинах діють шалені знижки. Але для декого чорна п'ятниця – це день, коли не просто не щастить. Про це та багато іншого в нашій наступній рубриці. Дивимось. Ти бачиш? Так. Доброго ранку! Сьогодні чорна п'ятниця. І ми вам дамо декілька порад. Перша. Щоб бути першим, займайте чергу заздалегідь. Друга порада для шанувальників шопінгу. Будьте готові до бійки. І остання порада. Не займайте чергу в лікарні. Там знижок не буває.
Чоловіки знайшли спосіб, як визначити ідеальні сідниці у жінок. У Брюсселі, в одній із місцевих церков, пастор вирішив збільшити відвідуваність прихожан та почав виготовляти та продавати у церковній лавці пиво. Оце мотивація! Такий досвід можна використовувати повсюди. Наприклад, заохочувати людей за гарну роботу в офісі. Тещі також можуть взяти собі на замітку таку ідею, щоб зять сам просився їхати на дачу. Але, шановні жінки, не забувайте, чим більше зробив чоловік, тим більше повинна бути винагорода. Далі у нас рубрика «Очевидець», де ми поговоримо про Чорну п'ятницю. Усі думають, що чоловік відкладає гроші на відпочинок, але в сучасному світі чоловік відкладає на Чорну п'ятницю. Чим зайняти себе в торгівельному центрі, окрім носіння покупок за дружиною, розповість наш очевидець Євген Покупун. Добрий день, Євген. Будь ласка, не називайте цей день добрим. Згоден. Тоді просто вітаю. Я вас. Скажіть, чоловікам в Чорну п'ятницю краще лишатися вдома чи піти з дружиною до магазину? Звісно, йти до магазину. Там є компанія із таких самих невдах. Пожалійтесь один одному. А вдома що? Чотири стіни, які давлять на вас. І ці постійні смс-повідомлення. Тундун, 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 тундун. Ой, згоден, в мене аж мурахи по шкірі пішли. Ну добре, ідемо ми в ТРЦ. А що робити, поки чекаєш дружину? Є багато всього цікавого. Наприклад, порахувати кількість плиток на підлозі торгівельного центру або кількість жінок у червоному пальто. Дуже цікаво спостерігати за траєкторією пересування охоронця і поведінкою продавця морозива. Я, наприклад, точно знаю, за скільки секунд ескалатор робить повний оберт. Врешті-решт, катання на візках ніхто не відміняв. Ну, добре, да. А коли ви все це вже зробили, що далі? Є дуже цікава гра. Робимо ставки, чия жінка витратить більше грошей. Так, це ж знову витрати. Не для всіх. Для переможця це шанс вийти в нуль, бо всі ми скидуємось йому на ту суму, яку витратила його дружина. А, так, скажіть, хто це ми? Свого часу ми створили суспільну організацію допомоги жертвам шопінгу. Угу. А чи багато взагалі жінки скуповують речей? Багато – то не те слово. До хріна. Ось більше підходяще. Та ні. Ось, найбільш підходить. А, скажіть, а можна якось відмазатись від Чорної п'ятниці? Можна. Лікарняний, операція, перелом врешті-решт. Але все має бути натурально. Бо якщо дружина дізнається, то влаштує вам чорний тиждень. Або навіть чорний місяць. Ну, наскільки вам грошей вистачить. Ого-го. Слухайте, а можна зробити так, що жінка взагалі не піде по магазинах в цей день? Ні. 2 роки тому я підсипав дружині снодійне. Так вона все одно пішла в торгівельний центр. І накупила речей ще більше, заплющеними очима. Речі, речі, мені потрібні речі. Ой, страшно. Тримайтесь, чоловіки. Нам цей день простояти та цю ніч протриматися. А якщо зовсім скрутно буде, завтра направляйтесь до реабілітаційних центрів, гаражів, пивних, на стадіони та магазини для рибалок. До речі, а ви полюбляєте рибалку? Дуже. Я ще футбол полюбляю. Так, слухайте, давайте так. З вас пиво, з мене риба. Кльово. Зустрічаємось біля метро. Давайте телефонами обміняємось. Давайте. Я буду в червоному капелюсі. Жінка подарувала. Я буду з чорним пакетом. Добре. Все. До побачення. З нами був Євген Покупун. Звичайна жертва Чорної п'ятниці. Вчені з США провели вельми незвичайне дослідження. Виявляється, фізичні вправи можуть ощасливити жінку не лише гарним підтягнутим тілом, а й доставити задоволення іншого характеру – викликати оргазм. Ніколи не думав, що буду тебе ревнувати до гонтель.
Не тільки до гантель. Це може бути і пробіжка, і йога, і навіть прості присідання, будь-які фізичні навантаження. А, я оце зрозумів, чого твоя мама по два рази на рік город перекопує. Виходить, ми там не врожай збираємо, а задоволення. І стогне вона не тому, що в неї спина болить. Саша, до речі, на вихідні їдемо на дачу, мама просила. Вибачай, Віка, але від цього я кайфу не отримую. Отож, давайте на дачу дуйте без мене. Ой, Саша, мама, між іншим, дивиться нашу програму. О, доброго ранку, мама. Наступна рубрика для вас «Сам готував». Сам? Чорна п'ятниця приносить задоволення лише жінкам. Але є свято, від якого радіють усі. День народження. Це ж і тортик зі свічками. Навіть іноді еротичні танці. А цей іменинник хотів пригостити друзів на роботі. Зі святом усіх іменинників! Зустрінемось за тиждень! І наостанок ще одна гарна новина. 2 грудня в Києві пройде зйомка «Дизель-шоу» із новою зимовою програмою. 2 грудня, Палац Україна, ми, ви і гарний настрій зустрінемо зиму разом. До зустрічі, друзі! Атмосфера німецького фестивалю об'єднана багатовіковими традиціями та чистою природою. Традиції німецького свята. І зрозуміло усім, що і сміх продовжує життя, і спорт продовжує життя. І ви знаєте, що ваші м'язи, виявляється, теж вимагають різноманітності. Щоразу, коли ви виконуєте нову вправу або збільшуєте вагу, то м'язи зіштовхуються з новими навантаженнями. Але потім вони звикають до таких навантажень, і щоб не витрачати на її виконання так багато енергії, вони, в принципі, її і не витрачають. Коли адаптація закінчується, ці вправи вже не змушують м'язи працювати так, як раніше, і вправа не дає потрібного результату. Тому потрібно міняти або кількість підходів, або збільшувати собі вагу, з якою ви виконуєте ті чи інші вправи, для того, щоб для ваших м'язів ваші тренування завжди були як чимось новеньким. І тоді вони будуть працювати краще. Ну так кажуть експерти, фітнес-тренери. Так, це ж не мої вигадки. В мене знайомий так дружині пояснював, чому він її зраджує. Ти розумієш, м'язи звикають. Ви цього не чули. Давайте краще подивимося рекламу, факти, спорт, а потім ми повернемося. Продовжується ранок у великому місті. І, друзі, тут є така цікава новина. Володимир Путін зганьбився в окупованому Криму. Що там відбувалося? Приїхав до Ялти відкривати пам'ятник царю Олександру III, але чомусь став об'єктом для висміювання. Що ж там відбулося? Дізнаєтеся з нашої рубрики «Міфи історії». Від перших днів анексії Криму Володимир Путін дивував усіх своїми глибокими, як йому здавалось, знаннями історії. Русской Анне, королеве Франции, вот молодшая дочь нашего великого князя Ярослава Мудрого, была женой Генриха I и внесла существенный вклад в развитие Франции. Дісталося навіть Леніну, вождя пролетаріату, Путін звинуватив у розпаді Радянського Союзу. І подібні ляпи він продукує постійно. Ось, наприклад, нещодавно, відвідуючи Крим, російський президент вкотре став посміховиськом для всіх, хто хоч трохи знає історію.
Путін завітав до Ялти, аби пафосно відкрити пам'ятник царю Олександру III. Неймовірним у його біографії є той факт, що він чи не єдиний карманич в історії Росії, який не вів жодної війни. Мабуть, основна причина такої нетипової для російських політиків поведінки – надто короткий термін правління з 1881 по 1894 роки. На перший погляд, пам'ятник Олександру III вражає. 4-метровий бронзовий монумент уславленого російського художника Андрія Ковальчука. Позаду нього горизонтальна стела з двоголовим орлом. На ній автор майстерно зобразив різні досягнення епохи царя Олександра III, але трохи перестарався. З'ясувалося, що Олександр III не мав жодного стосунку до подій, які увіковічені на стелі. Ковальчук же у кращих традиціях російської пропаганди банально перекрутив історичні факти. Та в Росії цим, як виявилось, особливо не переймаються. Найбільшим ляпом скульптури стало зображення пам'ятника композитору Петру Чайковському з краєвидами старовинної Москви, адже сам монумент з'явився на світ тільки у 1954 році. Не збентежив Ковальчука й той факт, що Федір Достоєвський не прожив ні дня за царювання Олександра III, але в Толстой писав свої геніальні твори «Війна і мир» та «Анну Кареніну», коли Російську імперію очолював ще батько нашого героя Олександр II. Незрозуміло також, що робить на монументі Дмитро Менделєєв, оскільки відкриття періодичної системи елементів відбулося значно раніше, у 1869-му. Присвоїв Ковальчук Олександру III й заснування історичного музею, хоча на вході до нього викарбовано дату 1872-й. Не відповідають історичному періоду й інші, так звані досягнення епохи Олександра III. Наприклад, Транссибірську магістраль за його життя тільки почали будувати, а відкрили її тільки у 1916-му. Крім того, мундир Олександра III на пам'ятнику не відповідає статуту, а броненосці типу Бородіно будувались уже на початку 20-го століття. На білому мармуровому постаменті вирізблені слова Олександра III. У Росії є тільки два союзника – її армія та флот. Але й тут уславленому російському митцеві не пощастило. Ця крилата фраза насправді належить військовому міністру Російської імперії Петру Ванновському. Такі помилки на пам'ятниках у Росії далеко не рідкість, адже наші східні сусіди з подачі своїх керманичів вельми недбало ставляться до історичних фактів, за що потім стають об'єктами кепкувань. Приміром, у вересні у Москві скульпторам довелось виправляти огріхи у щойно відкритому монументі конструктору Михайлу Калашникову. Несподівано з'ясувалось, що в руки винахіднику вклали не АК-47, а штурмову гвинтівку нацистів СТГ-44. Скульптор Салават Щербако виправдовувався, мовляв, просто взяв креслення з інтернету. У помилці нічого химерного немає, адже творця СТГ-44 Хуго Шмайсера радянські військові, зайнявши Східну Німеччину, заарештували і примусово вивезли до Іжевська. Там він і допоміг розробити знаменитий автомат АК-47, розробки якого приписали Калашникову. Чи змінюватимуть пам'ятник і Олександру III в окупованому Криму, поки що невідомо. Цілком можливо, що таке перекручення історичних фактів задовольнить в Росії усіх. Друзі, якщо вчора зранку, наприклад, ви збиралися на роботу і не встигли повністю подивитися наш сюжет про життя у Франції, не біда. Адже відтепер передивитися улюблену програму і будь-який сюжет можна в будь-який час і скільки заманеться. Все дуже просто. Заходите в налаштування, обираєте потрібний вам канал, ICTV вибираємо його, ранок у великому місті, час виходу і будь ласка. Ні, Париж справді романтичне місто, але не для тих, хто має власне авто. Ірина каже, що навіть скромна малолітражка у Парижі – річ безглузда і, м'яко кажучи, не для нервових. І точно не для бідних. Паркувальні майданчики коштують ніби встелені золотим асфальтом. Постояти 2 години – 8 євро, але тільки 2 години. Більше не можна, бо іншим теж треба. Якщо подивитися на дорогу, то практично немає місць взагалі паркування. А якщо не виїхали вчасно, штраф від 35 до 70 євро. Мінімальна зарплата француза – 1150 євро. От і порахуйте, 10 разів не встигли виїхати вчасно – пів зарплати коту під хвіст. Спонсор показу «Укртелеком» – інтерактивне ТВ. Функція запису ефіру. Друзі,
Є така людина, з неї постійно кипкують, але все ж таки друга людина у політичній ієрархії Росії – Дмитро Медведєв. Чому він став уособленням корупції, дізнаєтеся з нашого сюжету. Дмитро Медведєв народився у родині викладачів в Петербурзі і закінчив юридичний факультет Санкт-Петербурзького державного університету. З однієї сторони він був старанним у навчанні, з іншої – його завжди вабив західний стиль життя, що мало поєднується із його членством у комсомолі. У молодості Медведєв слухав Black Sabbath, Deep Purple, Led Zeppelin і вдягався як денді. На початку кар'єри справи у молодого юриста складалися не надто добре. В часи перестройки Медведєв навіть підробляв двірником. Можливо, Дімон так би і сидів у аспірантах, якби одного разу його науковий керівник та майбутній мер Санкт-Петербургу Анатолій Собчак не запропонував йому долучитися до своєї команди. Спершу Медведєв розклеював агітки та виступав на мітингах. Утім, коли Собчак став головою Ленінградської міської ради, він забрав свого молодого підлеглого у радники. Там же 90-го року Медведєв познайомився із своїм майбутнім босом Володимиром Путіним, який також працював на Собчака, зокрема носив його портфель. Собчак кілька разів очолював Санкт-Петербург, протримавшись на посаді мера аж до програшу на місцевих виборах 96-го року. Тоді Медведєв і залишив команду покровителя, а до великої політики повернувся лише наприкінці 90-х. І вже не в Петербурзі, а в Москві готував прем'єр-міністра Володимира Путіна до президентських виборів після відставки Бориса Єльцина. Перемога Путіна дозволила Медведєву очолити адміністрацію президента. Коли Путін обрався на другий строк, Медведєв став віце-прем'єром. І саме тоді, 2005-го, Путін почав задумуватися, як навічно приватизувати президентське крісло та узурпувати владу в Росії. Потрібен був хтось відданий, підконтрольний та малоамбіційний, як Медведєв. На федеральних каналах про Медведєва починають говорити як про фаворита Путіна. 2007-го Путін підтримав його офіційно, а Єдина Росія висунула кандидатом на президентських виборах. Так Медведєв здобув перемогу на виборах голови Російської Федерації 2008 року із підтримкою у 70% у першому турі. Президент Росії Дмитрий Анатолійович Медведєв. Тоді в Росії мало хто підозрював, що президентство Медведєва – лише хитре рокерування з узурпації влади Путіним. Наївні навіть вважали, що в Росії настане період відлиги після 8 років путінського авторитаризму. Потім поговорювали, мовляв, між Медведєвим і Путіним, який став прем'єром, наростає конфлікт, бо у своїх заявах президент і прем'єр часто суперечили одне одному. А 2010 року Медведєв навіть звільнив з посади мера підконтрольного Путіну Лужкова. Утім, усі стратегічні рішення за Медведєва все одно ухвалював Путін. Так, у серпні 2008-го Медведєв оголосив введення російських військ до грузинської Південної Осетії, нібито для захисту місцевого населення від грузинів. По факту ж, це була окупація ще одного грузинського регіону після Абхазії. Пізніше Путін визнав, введення військ в Грузію було саме його рішенням. План був підготовлений генеральним штабом где-то в конце 2006-го или в начале 2007-го года, он был мною утвержден. А ще Медведєв нібито сам ініціював зміни до Конституції Російської Федерації та збільшив строк президентства із 4 до 6 років, фактично продовживши правління Путіна, який вже готувався повернути собі одноосібну владу. Незважаючи на численні чутки про те, що Медведєв балотуватиметься на другий строк, на виборах 2012 року він так і не висунувся, а президентське крісло вже втретє дісталося Путіну. Свого ж посіпаку президент пересадив на місце прем'єр-міністра. За даними ЗМІ, саме про це й домовляли Путін і Медведєв ще всередині 2000-х. Після того, як Медведєв здав посаду президента і пересів на лаву запасних, його рейтинги серйозно просіли. На офіційних заходах один із наймолодших політиків Росії постійно засинав. А після появи Інстаграму Медведєв набув слави найбільшого любителя селфі у Російській Федерації. Він ніколи не розстається зі своїм айфоном та постійно фотографує себе на роботі та на відпочинку. Та й узагалі полюбляє усі новинки техніки, за що його навіть прозвали «нанопрезидент». А ще, як справжній денді, ну дуже любить танцювати.
Медведєв заробляє 8,5 мільйонів рублів на рік. Утім, навіть таких коштів навряд чи вистачить на ті маєтки, якими він володіє. Як стверджують ЗМІ, у нього є садиба площею 240 тисяч квадратів у Курській області. А ось палац в Краснодарському краї, теж його. І навіть виноградники та вілла в італійській Тоскані. Медведєву також належить яхта за 5 мільйонів доларів і ще багато чого. Як виявилося, усе це майно нажите корупційними схемами. В обхід російського законодавства зі зловживанням владою, офшорними оборудками та отриманням хабарів. Після оприлюднення в інтернеті розслідування Навального про махінації Медведєва на вулиці російських міст навіть вийшли мітинги за відставку прем'єр-міністра. Утім, скінчилися вони нічим. Для непримітного юриста Санкт-Петербургу знайомство із Путіним стало не тільки пропуском у велику політику, але й майже безлімітним доступом до головної годівнички Росії – держбюджету. Аби збагатитися та забезпечити собі безбідне життя, Медведєву просто вистачило погріти президентське крісло 4 роки. Ви знаєте, напевно, багато хто з нас в дитинстві мріяв мати отакий будиночок на дереві. Ну, як все, як у фільмах. І, напевно, все ж таки мрія стає потроху реальності. Оскільки у Швеції в лісі є екзотичний і незвичний готель з будиночків на дереві. Наприклад, один з номерів ось цей. Це дзеркальний куб. Вартість за добу, якщо перевести на гривні, то це буде 14 тисяч гривень. Розрахований максимум на двох людей. Одразу його навіть і не помітиш, оскільки стіни оздоблені склом з спеціальною інфрачерв червоною плівкою, невидимою для людей, але її бачать птахи. За задумом авторів, на поверхні стін віддзеркалюється ліс і небо, які наче продовжують картинку природи, а на даху є тераси, піднятися на яку можна спеціальними дерев'яними сходами. Ну, скажіть, класно. Спонсор показу «Інтергалбуд. Майбутнє будується сьогодні». Друзі, тут часом кажуть, що депутати, вони крадуть гроші людей. Але звідки у людей такі гроші, ми ж розуміємо. Але все ж таки Даша Селфі вирішила піти і просто запитати у депутатів, чи доводилося їм брати чуже. Ось вам відповіді. Читаем интересную новость. В кафе в Киеве обокрали экс-министра. Знаете, вот мне стало интересно, как часто в подобные ситуации попадают наши депутаты? Сейчас узнаем. Пойдем. Сейчас в стране проблема. Увеличилось кражи, воровство. Вы знаете, да? Конечно, я вот статистику вижу часто. Вообще, и раскрываемость низкая. Проблема. У вас как-то что-то воровали? Тьфу. Ну, как-то Бог миловал пока. Бог миловал. Ну да, тьфу-тьфу. Потому что я, наверное, быстро бегаю. У меня ничего из рук не вырвешь. У вас как-то что-то воровали? Как-то нет. Больше я. Здесь? Ну, не конкретно в Верховной Раде, а в Киеве. Вообще, да. А мне кажется, Верховной Раде такое нет. Да ладно. Что у вас когда-то воровали? Телефон мобильный. А я крал у вас телефон? У меня было два айфона. А что, набу? Набу, да, украл его. Обалдеть, а? Телефони ворують і далі що? Опять ви грустно. Ми не крали мотоцикл. Москвич, Ланос, БМВ, Кія і так далі. Все, що нажив непосильним трудом, все ж погибло. Ми можемо помовчати минутку, якщо хочете. Дякую. Что вот, ну, хоть один как-то какой-то автомобиль найдет из этих шести. Мне просто прямо сейчас интересно. Все шесть найдут. А, все шесть. Да. Знайшли? Ні, не знайшли. Я сумую за моим мотоциклом. Сумую. И передаю привет Авакову. Вы когда-то воровали в своей жизни? Нет. А вот такие життя, как бы... Не. Что, такого не было? Да вроде нет, сейчас не пригадываю. Нет, точно нет? Как-то не получалось. Никогда? Ну, может, только желания были, но не получалось. Вообще никогда? Вот вообще никогда? В детинстве в песочнице, напевно, лопатку мог потягнуть. Кефир. Кефир и сгущенку. Я взяла нарисованный грибочек. Гулял, иду, и такая красивая груша висит. Не сдержался, сорвал.
Я крав яблука. Один раз в житті я вкрав у сільській бібліотеці книжку. Єдине в житті, що я коли-небудь вкрав. Був у мене ще один, ще одна була історія, зараз розкажу. Я зранку зайшов у ЦУМ, ну і там позичив на час костюм. Однак ви в ньому вийшли. Треба вміти. Треба вміти. Ми всі грішні. Всі ми грішні? Да. Такі у нас депутати. Да. Можна воровати там яблуки на огороді у сусіда, ну. Ні, ну да, можна, я можна, ну, як би. Головне не воровати у сторони. Так, да, головне не воровати у сторони. Як правильно обрати ідеальний смартфон для дівчини? Всі відповіді знає Тетяна Гераська і зараз вам розкаже. Крутіше крутішого, інноваційні новини від Comfy. Скільки не розповідай, як вибрати смартфон, а виявляється, треба ще. Моя співробітниця усе вагається. Який же варіант краще обрати? Аню, сьогодні все для тебе. Що ми, дівчата, більш за все любимо? Правильно, селфі. Тому камера у смартфоні має бути найкрутіша. На даний момент лучшою камерою є 16-мегапіксельна камера. Чим вона хороша? Вона улавлює самые мелкие деталі на всьому об'ємі зображення, яке делает чоловік. Соответственно, і портретні знімки получаться дійсно хорошого качества. А ще постійно скаржимось. Смартфон швидко розрядився, треба підзаряджати часто. Це питання вирішується. Для хорошей автономной работы человеку будет подходить аккумулятор объемностью от 2500 мАч и до 4. Без социальных мереж и спілкування нам, дівчатам, що там казати, ніяк. Значить, смартфон має бути напоготові, що його власниця відкриє відразу декілька додатків і спілкуватиметься довго. Тож оперативна пам'ять – наш рятівник. Оптимальный объем оперативной памяти является 3 гигабайта, потому что 1 гигабайт как минимум, если чуть больше, может 1,2, 1,5, берет на себя система на работу программ в фоновом режиме. Музика – взагалі окрема тема. Улюблених пісень завжди багато. По-перше, усі мають вміститися на телефоні, а по-друге, хочеться на повну гучність слухати і кайфувати. Я считаю, что оптимальная встроенная память для телефона является от 32 и выше. Ми, дівчата, часом такі неуважні, можемо телефон і на бетонну підлогу впустити. Тож моя порада, аби екран не нагадував павутиння, а ремонт не залишив вас без нової сукні, до нового смартфону одразу обирайте гарний чохол і захисне скло. Правильно, щоб все в комплекті йшло. Так, потрібно. Друзі, що вас чекає далі? Секс-символ чи розпусна дівка? Як тільки не називають Меган Фокс. Насправді, усе це був піар, але єдиний чоловік, якому належало її серце, у це не повірив. Як слава зруйнувала щасливе життя? Дочекайтеся вже дуже скоро, після реклами. Так. Вітаємо, друзі, це ранок у великому місті. Слухайте, у новинах не розповідають, скільки є передвчасно народжених дітей. Проект фонду Віктора Пінчука «Колиски надії» дає шанс усім новонародженим на повноцінне життя. Основна робота – це обладнання спеціальних центрів для таких малюків. Однак відбуваються і інші заходи. Про такий захід вам розповість наша Ахава. Та, на щастя, для України це вже не вирок. Недоношеність – одна з основних причин дитячої смертності у світі. Щорічно приблизно 15 мільйонів дітей народжуються передчасно. Це в середньому кожна десята дитина. Прийшли сюди, тому що наш дитин народився преждевременно.
Да, на 31 неделе. С весом килограмм 280. Мне сделали кесарево. И после этого ее перевезли из первого роддома, потому что там не было на тот момент специального оборудования. В Ахмадет. И мы выхаживались там где-то 2 месяца. А еще не было на тот момент столько информации, сколько есть сейчас. А мне было очень тяжело, ребенку было очень тяжело. Ну вот сейчас танцует. 5 лет через месяц будет ей. В цьому році організатори підняли дуже важливу та болючу тему – це діагностика слуху у новонароджених діток. Ми ще не розмовляємо. 3 місяці, як поставили кохлеарний імплант, зараз він вже чує, але він, як, знаєте, якби ми з вами в Китай приїхали, так. Ви щось чуєте, але мало що розумієте. Його слуху зараз 3 місяці, а йому вже майже 3 роки. З кожної 1000 новонароджених приблизно у 20-40 дітей розвивається глухота або виражені порушення слуху. А в Україні ситуація ще хуже. І, к сожалению, у нас нет системи скринінга, що обов'язково кожен малыш, який родився, тут же його спеціальним апаратиком перевірили слух, є риск, нет риска. Нам говорять мамочкам, там, ой, ваш малыш, там, ну ви провертесь, і все. Родители уезжают. А ну да, родители уезжают, они счастливы, что они вот своего малыша забрали наконец-то из больницы, что там он провел какие-то безумные месяцы под этими аппаратами и все остальное. А потом не говорит малыш, ну как бы переживаем, подождем еще чуть-чуть, подождем еще чуть-чуть. И так можно дождаться до того момента, когда малыш не заговорит. Мы даже непокоились, чому він не розмовляє, а потім виявилося, що він і не чує. І всі повинні знати, що на сьогоднішній день є можливість дати абсолютно не чуючій дитині можливість чути і розвиватися так, як всі, бути абсолютно соціалізованою людиною, якщо це зробити вчасно. А для того, щоб зробити вчасно, як завжди, потрібні кошти і не маленькі. У нас є проєкт. Мы дать шанс услышать голос мамы. Мы будем добиваться того, чтобы в Украине появилась обязательная государственная программа по скринингу слуха. Но мы знаем, что это может произойти не скоро, поэтому мы уже сейчас хотим купить такое оборудование, чтобы в каждом областном перинатальном центре, где больше всего преждевременно рожденных малышей, такое было оборудование. Следующий наш шаг будет сделать так, чтобы это в каждом, абсолютно в каждом роддоме, где рождаются малыши, было такое оборудование. Украинская биржа благодійності – надійний ресурс допомоги в один клик. Ви одразу побачите свій внесок на сайті. Одним з перших не словом, а ділом підняв питання передчасно народжених дітей фонд Віктора Пінчука в проєкті «Колиски надії». З метою зменшення малюкової смертності в Україні команда розбудовує мережу неонатальних центрів по всій країні, забезпечуючи їх найсучасним медичним обладнанням та підвищуючи кваліфікацію медперсоналу. Керівник проєкту Світлана Гавриленко має що сказати. Коли 11 років тому фонд Віктора Пінчука розпочинав свій проєкт «Колиски надії», про тему виходження передчасно народжених дітей в Україні мало хто знав. Це була проблема для батьків цих діток і для лікарів, які намагались робити все від них залежне для того, щоб цих дітей врятувати. На сьогоднішній день приємно, що багато змінилося і багато нині людей залучено до цієї проблематики, які зі свого боку намагаються те, що робити для того, щоб ці дітки жили і були здорові. Ароматна кава, близькі люди поруч – це, звичайно, рецепт для тих людей, які хочуть насолоджуватися кожним моментом ранку. До речі, ви знали, що кожен кіт має свій індивідуальний, унікальний відбиток носа? Я вам скажу відверто, не знаю, як це перевіряли, але це факт. Більше цікавих фактів. Дякую про котів. Далі в нашому ефірі. В світі так багато цікавого, і ми зобов'язані вам про все розповісти. Ці пухнастики не залишають нікого байдужими. Те, що ми знаємо ще про котів, окрім того, що вони люблять коробки, муркотять і постійно голодні. Аж нічого, а виявляється, є багато цікавого. Факт. Коти сплять 2/3 доби, тому що фізіологічна особливість. Для нас коти просто ледацюги. Складається враження, ніби вони постійно сплять, а просинаються лише для того, аби поїсти. І це майже так. В середньому дорослий кіт спить 16 годин на день.
А це вже 2/3 доби. Сон кота, як і в людини, складається зі швидкої та повільної фази. Втім, під час сну мозок та всі органи чуття тварини працюють наповну. Тому якщо кішці буде загрожувати небезпека, то вона навіть уві сні це відчує, почує, побачить. Факт. Індивідуальний відбиток носа. Тому що закладено в ДНК. В людей індивідуальні відбитки пальців, а у котів – носиків. Не знаємо, як це перевіряли і кому спала на думку така геніальна ідея, однак вчені виявили, що такий відбиток утворюється ще до народження і залишається незмінним все життя. Ви уявіть, якби для перевозки котів їх потрібно було б носиком прикладати до сканеру, щоб переконатися, що це точно той кіт. Було б весело. Факт. Один виводок кошенят може бути від різних котів, тому що запліднюється декілька яйцеклітин. Дивуєтеся, що в однієї кішки одразу може народитися багато зовсім різних з вигляду кошенят? Виявляється, це все тому, що в цих кошенят можуть бути різні татусі. Справа в тому, що у кішки виробляється декілька яйцеклітин. І якщо вона спарюється з декількома котами приблизно в один період, то ці яйцеклітини можуть запліднитися від різних котів. Факт. Коти мітять людей. Тому що рабовласники. Якщо ви думаєте, що ваша кішечка вас дуже любить і тому постійно об вас треться, то знайте, це вона вас помічає. Прямісінько як територію. Коли кіт об вас треться, з його залоз виділяється спеціальний запах, який перебиває ваш власний. І не дивно, що кажуть, нібито коти вважають людей своїми рабами. В світі ще так багато цікавого, і ми обов'язково вам про все розповімо. Нескафе Gold від майстрів кавової справи. Друзі, тут цікава новина. Кажуть, що у голівудської акторки Дженніфер Гарнер вже давно не було побачень. Я вам так скажу, це у Клеопатри давно не було побачень. У Дженніфер Гарнер їх не було лише 2 роки. На відміну від її колишнього чоловіка Бена Афлека, тому що він собі нову дівчинку знайшов майже відразу після розлучення. Її, до речі, звали Лінсей Шукус. О, як... І, до речі, фотографії з нею він поділився у своєму інстаграмі. А ось голівудський актор Дуейн Джонсон мотивує своїх прихильників до спорту. Супермодель Олександра Амброзіо розчулила до сліз своєю прощальною промовою. А ось ресторатор Микола Тищенко відчуває себе найщасливішим чоловіком та татком у світі. І це незважаючи на прогресуючий параліч посівного пальця. Чим діляться ще зірки у своєму інстаграмі далі в нашій рубриці. Зірки теж люди і люблять хизуватись в інстаграмі своїм життям. Що їдять, де відпочивають, як і з ким проводять час. Тільки найсвіжіше. Поїхали! Емілі Ратаковські. Днями американська модель та акторка знову шокувала своїх прихильників відвертими знімками. Ну, бачу, геть цій дівчині вже у голову напекло. Ранкова здобич прокоментувала одне зі своїх гарячих фото Емілі. Ну, ви гляньте тільки, закидала вже всю стрічку інстаграму своїми оголеними сідницями та ледь прикритим декольте. Ну, що за розпуста? Не знаю, кому це подобається. Хоча ні, знаю, але точно не мені. Дуейн Джонсон. Нещодавно відомий голівудський актор вирішив мотивувати своїх прихильників ось таким потужним відео в своєму інстаграм та підписав: «Будьте сильні, тренуйтеся та насолоджуйтесь! Подивіться, як працює над собою цей чоловік! Увесь такий мокрий, такий мужній і сильний! Ой, я щось геть замріялась! А ви беріть приклад, дорогі чоловіки!» Алесандра Амброзіо. Днями відома бразильська супермодель вирішила покинути ряди ангелочки Вікторія Сікрет. І в інстаграмі з'явилось ось таке драматичне відео її прощальної промови. Плакали всі. Навіть у своїх найсміливіших мріях я не уявляла, що 17 років проведу в цій команді, прокоментувала Алесандра. Невже ми більше не побачимо на її сторінці оголених знімків у купальнику та в звабливій білизні? Та думаю, побачимо, але це вже буде зовсім інша історія. Віра Брежнєва.
Нещодавно відома співачка також потішила своїх підписників в Instagram ось такими красивими і, я б сказала, душевними знімками. Блондинка, червоний, сукня. Прокоментувала одне зі своїх фото зірка. Ох, бачу, щось все частіше на сторінці цієї артистки почали з'являтись саме такі красиві картинки. Ну та бо вже всі давно розуміють, за що можна отримати найбільше лайків. І це точно не очі, Вірочко. Микола Тищенко. Напередодні відомий український ресторатор розчулив своїх підписників ось таким зворушливим знімком зі своїм маленьким сином на руках і підписав його ось так. Моєму Давіду вже 9 місяців, а нещодавно він вміщався в долоньки. Я найщасливіший тато і чоловік. Як це мило! Тепер я впевнена, що справжні чоловіки таки існують. І, можливо, я ще зустріну колись свого принца. А на сьогодні все. Завтра буде більше. Ставте лайки. Nescafe Gold – майстерність приготування, що відчувається у кожній чашці. Пам'ятайте про це. Друзі, тут відбувається щось надзвичайне. Тільки батько пішов з Білого дому, його донька пустилася у усі тяжкі. Чому? Я це вам розповідаю про доньку Барака Обами. Малію, 19-річну дівчинку застукали за поцілунками з якимось незнайомцем. Ну, з одного боку, 19 років дівчинці, що їй ще робити? Але... Ну, цілувалася, кохання. Ну, така я на це справа. Дивлюся, я згадую старі анекдоти. Диви, хлопець дівчинку вже їсть. Та ні, вони цілуються. Та ні, дійсно їсть. Я не знаю, що там вони вигадують насправді. Я вважаю, що все там гаразд. Є ще в тебе щось ще? Так, звісно. Друзі, якщо ви є прихильниками Деніела Крейга, то для вас гарна новина. Вже на 100% підтверджено, що він знову зіграє Джеймса Бонда. Це колись він казав, що краще мені навіть там горлянку переріжуть, ніж я це буду грати. Мабуть, такі знайшли підхід. Хоча йому тоді пропонували мільярдні якісь гонорари. Мільйонні. Ну, нехай так. Друзі, пластична хірургія, скандали та чутки про численні романи. Це історія про акторку Меган Фокс. Так ось як вона в погоні за славою та популярністю втратила чоловіка через чутки, які сама вигадувала. Про це піде мова далі. Історія Меган Фокс – типова голівудська історія перетворення страшка на красуню. Ну, хто б міг подумати, що в школі вона була звичайним, як зараз кажуть, лохом. Чудернацький стиль, проблемна шкіра, невпевненість у собі – хлопцям вона не подобалася. Так само, як і дівчатам, так само, як і вчителям. У школі її ненавиділи всі. І як за сценарієм якоїсь молодіжної голівудської комедії, в столовці її навіть закидували недоїдками. У Меган було два шляхи – або заховатися в куток, або захищатися. Мех обрала другий. Вона почала огризатися та так вжилася в роль, що почала страждати від спалахів агресії. Як не дивно, ця захисна зухвалість привела її на знімальний майданчик. У 13 років вона почала зніматися в рекламі. Не треба мати ідеальну зовнішність, аби у дитячі роки рекламувати каші чи мило. Вона використовувала будь-який шанс пролізти у кадр і майже одразу, втрапивши в тусовку, отримала кілька ролей в молодіжних фільмах. Перші пристойні статки юна міс Фокс почала вкладати у тюнінг зовнішності. Вона заключає контракт із голівудським агентом, закінчує школу екстерном та радісно кидає її заради серіалів. Хоч тут Фокс на других ролях, гроші заробляє пристойні і пре, наче танк до своєї мети. Лишень їй виповнюється 18, лягає під ніж пластичного хірурга. І тут свого тіла не жалкує. Ніс, груди, скули, губи, її бездоганна зовнішність результат кропіткої роботи найкращих фахівців. Ця ставка спрацьовує. Перші еротичні обкладинки чоловічого глянцю і перша роль у більш-менш пристойному фільмі. Її помічають на світських вечірках під руку із Девідом Галахером. І тепер вона зірка таблоїдів. ЗМІ обговорюють те, як актор прокладає Меган шлях у зіркове життя через ліжко. Ще кілька ролей, і Фокс в пікантних подробицях розповідає, як закохана в стриптизерку. Як результат – трансформери.
Уже у 21 Фокс отримує помітну роль подружки головного героя. І та підносить її до всесвітньої популярності. Скандалістка та секс-богиня – такою всі її бачать. А насправді Меган Фокс – дівчинка суворих правил, покірно вихована в найкращих релігійних традиціях. Усі шкільні вибрики – то лише підлітковий бунт проти занадто жорстких заборон. З ким не буває? Бунт пройшов, коли почався Голлівуд. Тут вона швидко розуміє – секс, романи і скандали – найкраща запорука кар'єрного просування. І ліпить собі образ гарячої штучки. А в реальності все життя Фокс була віддана лише одній людині. У 18 років вона познайомилася із Брайаном Остіном Гріном. Пам'ятаєте того симпатичного з Беверлі-Хіллз? Вони закохуються з першого погляду. Уже через кілька місяців він робить їй пропозицію. Але тут слава поганої дівчинки грає з Меган злий жарт. Крізь усі недоладні чутки виринає одна дуже правдоподібна. Після зйомок «Трансформерів» ЗМІ розкручують історію про бурхливий роман Фокс із Шиа Лабефом, партнером по бойовику. А він і не заперечує, підігріває інтерес до прем'єри фільму. Брайана це розчавлює, і він розриває заручини. Чоловік уже добряче натерпівся обманів та зрад. Саме напередодні зустрічі з Мех він пережив болісне розлучення. Вона образливо сприймає таку недовіру. Обидва гордовито страждають місяцями. Аж тут прем'єра фільма відбувається. Фільм окуповується, пристрасті навколо нього вщухають. І Лабеф усе ж таки говорить правду. Меган я, звичайно, хотів, та вона відповідала тільки дружбою. Брайан, вибачаючись, робить пропозицію коханій вдруге. І тепер уже напевно. І що ви думаєте? Вона погодилася. Ця неймовірно красива пара разом уже 13 років і вже народили аж трійку синів. А нещодавно спокусниця у відвертому інтерв'ю зізналася, що насправді бувала у ліжку лише з двома чоловіками. От тобі і добре продуманий піар-хід. Добре, що Мех вчасно зрозуміла, в житті головне не слава й гроші, а справжнє кохання. А то наламала б дров із такою-то зовнішністю і такою славою. Продовження, друзі, ще корисна інформація для тих, хто наразі перебуває чи живе у столиці. Так ось, за даними Synoptic.ua, у Києві зараз мінус 4, а в день, можливо, буде плюс 1, щоправда, весь день буде без опадів. Ну що ж, гарного вам дня і класних вихідних. Побачимося у вівторок.